Новини на телеканалі «Сіріус» – найважливіше у випуску. 30 мільйонів на ямковий ремонт траси «Київ-Чоп». Сьогодні техніка працює в районі Нижнього Солотвина. Фрезують старий асфальт великими шматками, так званими картами. Так, запевняють, покриття має протриматися довше. Які відрізки відремонтують – розкажемо. На КПП «Дяково» затримали майже 175 тисяч пачок контрабандних цигарок, а в загоні – вантажівку з 75 тисячами, яка заїхала з України. Більше про рекордні партії тютюну, які виявили впродовж останніх днів. Далі. Нема роботи та перспектив. Жителі села Перехрестя у першому турі не віддали жодного голосу за чинну владу. Репортаж з глибинки на Виноградівщині. Дивіться. Долині нарцисів загрожує знищення через пожежі на полях. За останні два тижні в притул до заповідника вогонь підібрався двічі. Спеціалісти кажуть, для популяції червонокнижних рослин це дуже небезпечно. Тиждень буде дощовим та трохи прохолоднішим за попередній. Закарпатські синоптики прогнозують ранкові тумани та зниження температури до 12 градусів на вихідних. Ямковий ремонт на трасі Київ-Чоп від Ужгорода до Мукачева сьогодні працюють в районі Нижнього Солотвина. Робітники фрезують старий асфальт великими шматками, так званими картами. Там, де покриття більш пошкоджено, більш уже непригодне, як то кажуть, до використання, великою фрезою двохметровою знімається шар 5 см, видувається, де розлив емульсії, щоб для кращого сцеплювання з старим якби покриттям нового. І асфальтоукладчик стає, і вложимо асфальт, катки закатують, все. Запевняють, цикл робіт від зрізання до асфальтування в один день, тож виділяють ділянку, де працюватимуть, перекривають, а на сусідній смузі забезпечують реверсний рух. Хоча би такий ремонт уже добре, переконані водії. Порівняно з іншими шляхами міжнародного значення в Україні, Закарпаття чи не найгірше. На Закарпатті найгірша дорога, якщо брати відрізок Київ-Чоп. В вашій області, ну, Мукачево, Хуст, така непогана, з Сваляви, теж на Хуст, на Іршаву, теж така сама дорога. Ну, якщо брати такі, не міжнародного значення. Ремонт тільки ямковий, бо на капітальні роботи на цьому шляху цьогоріч грошей не вистачить, каже Михайло Попович. Мовляв, більше коштів піде на проблемніші траси. На Київ-Чоп виділили 30 мільйонів, з яких 15 – на ремонти шляху від Чопа. Стільки ж – на дорогу від Мукачева до Ужгорода. Починають з найгірших ділянок і на цю суму зможуть зробити всього кілька кілометрів дороги. Плюс сподіваються знайти ще кошти. За рахунок експлуатаційного утримання поточного дрібного ремонту робимо якісний ямковий ремонт. І урядом дане завдання, щоб цю автомобільну дорогу міжнародного значення за рахунок ямкового ремонту, так як немає коштів на поточні середні капітальні ремонти, максимум зробити комфортним проїзд. Приблизно до 20 мільйонів у нас буде. Ну, там це кошти і на зимове утримання, на обочини, на покос трав. Це все йде в місці. Цієї зими тут частково вже латали ями. Це був терміновий аварійний ремонт холодними асфальтобетонними сумішами, пояснює начальник служби автомобільних доріг. Ми тепер робимо величезними картами, і якщо там десь попадеться та яма, яка була залатана в лютому місяці, вона, звичайно, перекривається, тому що ми відфрезовуємо цілими картами, де є практично пошкоджене покриття, ну, якщо можна сказати, до 100% на тих квадратах. Стараємося повністю вирізати і закривати такими величезними картами. Ремонт, який зараз триває на трасі Київ-Чоп, планують завершити до початку травня. Робітники можуть фрезувати лише за хорошої погоди. Водії ж, поки чекають свою чергу для об'їзду, називають найпроблемніші шляхи області. Від перевалу на одну сторону, львівську сторону і закарпатську. Самий поганий – то я об'їзна Мукачево. Туди, так як на Іршаву, там пекло. Там пекло, просто пекло. Я вже машину не знаю, скільки раз робив, я не знаю, куди подавати, на кого подавати. На ремонт та утримання закарпатських доріг уряд цьогоріч виділив рекордну суму – близько 600 мільйонів гривень. Та навіть цих грошей вистачить максимум на 60 кілометрів капітального ремонту. Та проводитимуть його далеко не всюди. Першочергово лататимуть дорогу Мукачев-Рогатин. Саме траса Н-09 зараз у найгіршому стані в Закарпатті, тож її ремонт в пріоритеті. Першими у черзі ділянка від Мукачева до Хуста. Вже проведені тендери на відновлення шляху від Мукачева до Залужжя, а звідти і до Сільця. Ірина Крупко, Назарій Буц, Сіріус Ньюс.
На пункті пропуску Дякове затримали майже 175 тисяч пачок контрабандних цигарок. Їх приховали у плитах ДСП, які везли до Румунії. Вантажівка «Сканія» іноземної реєстрації під керуванням 46-річного громадянина Сербії прибула на пункт пропуску близько 5-ї ранку в суботу 6 квітня. Під час огляду виявили у плитах вирізані спеціальні отвори, в яких були сховані сигарети з акцизними марками. Йдеться про рекордний цьогоріч обсяг – 174 тисячі 500 пачок вартістю 5 мільйонів 800 тисяч гривень. Товар та вантажівку затримали, а вже сьогодні угорська митниця повідомила, на кордоні в загоні затримали одну з найбільших цьогоріч партій контрабандного тютюну. Цигарки намагалися перевезти з України у мішках з гранулами. Контрабанду виявили у вантажівці під керуванням українця. Перевірку провели за допомогою спеціального сканера. Загалом у мішках приховали 75 тисяч пачок сигарет на суму близько 88 мільйонів форентів. Це понад 8 мільйонів гривень. Проти водія порушили кримінальну справу через фінансове шахрайство. За останній тиждень кількість хворих на кір в області збільшилась майже удвічі. Зареєстрували 85 випадків. Це на 37 більше, ніж за попередній. 65% тих, хто підхопив недугу, діти до 17 років. Понад 70% не мали щеплення. Найбільше захворілих в Ужгороді, Виноградівському, Хуському та Перечинському районах. Із початку року в області зафіксували 1520 випадків кору. Особливо вразливий дитячий організм, нагадують медики, і радять вакцинуватись. Єдиний надійний захист від кору – це є щеплення. Так, є відсоток, які хворіють кором, але щеплені хворіють набагато легше, без ускладнень, без високої температури, без пневмонії. Медики також реєструють зниження кількості хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. За минулий тиждень 2634 людини, майже на 17% менше порівняно із попереднім. Рівень захворюваності нижчий за епідпороги на 35%. Жодного голосу за чинну владу. У селі Перехрестя на Виноградівщині з 210 виборців у першому турі Петра Порошенка не підтримав ніхто. Найбільше голосів тут набрав Володимир Зеленський – 113. На другому місці Юлія Тимошенко із 24, третій із 17 – Юрій Бойко. Загалом у Перехресті та сусідньому Каречині більше 1300 жителів. З них 554 голосували. Більшість селян виїхали на заробітки. Ті ж, хто залишився, змушені сезонно підробляти за кордоном, щоб якось вижити. Сім'ями йшли на заграницю, йшли, бо заробіток нема, зарплати нема. А що, я теж там получаю нещасних 1500 гривень, 40 років отработали, уже стало. Намного хуже. Ні, одна пенсія не вистачає за газ заплатити. Пані Едіта розповідає, більше 30 років працювала бухгалтером на підприємстві. Зараз отримує пенсію 1600 гривень. Субсидію не нараховують, бо в будинку зареєстровані офіційно непрацевлаштовані діти. Вони багато років за кордоном, тож жінка живе сама. Додає, хоч сил уже нема, періодично виїздить в сусідню Угорщину. Бо якби не додатковий заробіток та матеріальна підтримка дітей, пенсії не вистачило б навіть заплатити за газ. Діти мої і теплицями, і поросятами, і корова, і все. Але то до тих пір, поки знімаєш огурець, є копійка. Огурця вже нема, прийшов мороз, вже грошей нема. А дітей вчити і взимку. І навесні важко. У нас всі люди позаганяться. Йосип Тромбола за освітою медик, але за фахом не працює. 3 роки тому чоловік мав власне фермерське господарство, вирощував свиней. Та зараз худобу тримати невигідно, бо торгівля йде дуже слабо. Із 800 жителів населення осталося приблизно 400. Остальне все виїхало. Нема перспективи для молоді. Селяни не можуть продати, наприклад, я так як держав худобу, народ став бідний, не могли покупляти. Мусив піти на заробітки в Чехію, оставив на свою жінку. Багато будинків у селі пустує, сім'ї виїжджають з України назавжди. А діти після закінчення місцевої школи для подальшого навчання обирають здебільшого сусідні країни. Учні, в яких батьки проживають або їздять на заробітки за кордон. Переважно всі виїжджають в Угорщину. Тут мало хто залишається, тому що вважають, що все навчання угорською мовою, не володіють українською мовою не на достатньому рівні. У сусідньому з Перехрестям Карачині школи нема. Діти добираються на навчання шкільним автобусом. 3-кілометровий відрізок дороги між селами розбитий.
А ще з села не вивозять сміття. Люди збирають і власними силами транспортують відходи на стихійне сміттєзвалище поруч. Тепер вже останні вечори, вже комає трактор старий, та кожну суботу виставив мішок, то вони забирають. Коє що палити, то хто палити, а що таке, то хто висуть туди. Ось і рада, немало, пазина трактора, а тепер там все це запрещено. Селяни побоюються. Без змін у державі через кілька років у глибинці залишаться одні пенсіонери. Тож щиро сподіваються, після виборів розвитку села влада нарешті приділятиме бодай якусь увагу. Злата Лакатош, Єгор Деркачов, Сіріус Ньюс. В Ужгороді переобрали голову Закарпатської територіальної організації «Українська спілка ветеранів Афганістану». Із 10-ї години ранку суботи більше сотні представників спілки з усіх районів Закарпаття вирішували, хто стане новим керівником. Тривало засідання більше 3 годин. Спочатку чинний голова звітував про пророблену роботу, опісля відбулось голосування. Цьогоріч претендентів було 2. Із 93 голосами «за» переміг чинний керівник Віктор Югас. Він розповів, голову переобирають раз на 5 років. Подати кандидатуру може будь-хто з членів спілки. Збираються і для того, щоб обговорити робочі моменти. Це демократична, це громадська організація. У мене є не політики, не політична партія. Хтось може критикувати, що спілка не працює, хтось може хвалити, що спілка працює. Кожний член організації має право давати свою кандидатуру на голову спілки. Тобто критеріїв, чи вища освіта, чи безробітний, чи... я не знаю, якихось фізичних інвалід або що в нас немає. Небезпека, зброя, затримання. 20 патрульних поліцейських разом із кінологами демонстрували свої практичні навички у 2 ситуаціях – виявлення людей зі зброєю та затримання машин з ймовірними бандитами, які підозрюються у скоєнні важких злочинах. Показові виступи закарпатські правоохоронці відпрацювали для колег зі Сходу, які вже втретє приїздять в Ужгород. Кажуть, таким чином обмінюються досвідом і покращують навички. Стояти на місці! Не чиніть опору! Можу оцінити, що такі ситуації дійсно бувають у житті, і дійсно треба відпрацьовувати їх для того, щоб, по-перше, не перший раз у них це було, оскільки така ситуація може і в житті бути, щоб вони знали, як діяти, не боялися діяти і були згруповані. Якщо буде кожний бігати в одну сторону, то нічого, що робота повинна бути злажена. І з собачкою дуже нам сподобалось, і дівчата дуже впоралися з цим завданням, і хлопці, і автомобілі. Тобто, повинні бути всі разом. Що стосується, скільки готувалися, готуються щоденно, чесно. Оце от показові виступи демонстрували працівники тактико-оперативного реагування. Щодня у них проходять тактичні навчання. Тобто, це і стрільби, це і тактичний підхід, затримання, це і фізичні вправи, інші і тому подібне. Тобто це у них щоденна їхня робота. Долина нарцисів під загрозою через пожежі на полях. Останні 2 тижні біля біосферного заповідника трапилось щонайменше 2 масштабних загорання. Полум'я охопило 1,5 гектара, а через сильний вітер впритул підібралось до ділянки, де популяція нарцисів найбільша. Ось воно так. Ставлення до природи. Такі пожежі найчастіше через необережність місцевих. Саме селяни підпалюють сугу траву, перебираючи поля перед посівом. У такий спосіб, кажуть, борються з бур'яном та кущами. Так то не пожежа була, то так просто там запалили сухе сіно, що не скошено було, та запалили його. То на самому полі ще находило та трава, суха, не скошена просто. Відьому піджигають суху траву. Коситися не косить, косити не давали, коровам пасти не дають. Обо корови пасли, а люди підпалюють. Треба, аби вони косили, убирали, видите, ото все заростає, а люди собі самі. В один день рятувальники гасили пожежі більше 2 годин. Ще через 3 отримали повідомлення про нове займання. Вогонь ліквідували, а з місцевими провели профілактичні бесіди. Воно сталося від занесення стороннього джерела запалення. Тобто хтось підпалив. Від бичка навряд ли. Скоріше всього, це було запалено навмисно. Чим ускладнювалося гасіння
що вітер роздував по площі. Плюс погода сама бачите, яка недокошена трава, яка залишилася з минулого року. От по ній дуже швидко розповсюджується полум'я. З початку року лише на Хущині пожежникам довелось гасити понад 20 займань сухостою. Директор заповіднику Олександр Навроцький каже, долина нарцисів горить ледь не щороку. Проте вперше для гасіння довелось залучати рятувальників. Полум'я впритул наблизилось до місць скупчення цінних рослин та популярних серед туристів ділянок. Думаю, що підпал зробили люди, які або приїжджали до нас дивитися, або якісь від недокуреного курка, ну, пожар пішов від дороги. Самому нарцису ускулистому воно не пошкодило, тому що нарцис, сама цибулинка ще у землі знаходиться, і вона тільки вийде через десь через 2 неділі. Зазвичай пік цвітіння нарцисів припадає на початок травня. Проте цього року через теплу весну квіти з'являться вже наприкінці квітня. Фахівці попереджають, спалювання сухостою не несе за собою ніякої користі. Трава зеленішою не стане, а відновити знищену вогнем екосистему іноді вже неможливо. Катерина Палах, Олександр Гриців, Sirius News. Генеральне прибирання. Більше півсотні ужгородців цієї суботи власними силами прибирали вулиці від сміття. На Малоужанській в обласному центрі працювали усі – від малечі до старших людей. Увесь непотріб складали в сміттєві мішки та вивозили у спеціально відведені місця. Із самого ранку 22 дітлахів підмітали вулицю та прибирали територію біля колії від побутових відходів. Заохочували і дорослі – винагорода за старання, цукерки та напої. Місцеві розповідають, прибирають вулицю Малоужанську щомісяця. У суботу назбирали 8 кубометрів потребу. Скла, органіки, побутових відходів та залишків одягу. Кажуть, через те, що сміттєвих контейнерів тут нема вже більше 10 років, увесь непотріб складувати нікуди. Баків дуже не вистачає, територія є, все для цього є. Ми мусоримо? Так, ми мусоримо, за счет того, що нікуди його дівати. В кармани ми його не можемо засунути. Наша частина раз в місяць, дівчатки виходять, діти виходять, вони це все вбирають, кульки складають. Цей раз, к сожалению, буде більше, тому що ми глобально взяли територію, ми взяли і малі рельси взяли. Тут буде около 6-8 кубів мусора. Ми тут постійно вбираємо, я можу з школи прийти позамітати тут. Кожен день вбираємо. З лопатою, з яблями. Ящики збираємо, мусор. Да. Ми хочемо собою чистити. Суботник 6 квітня проводили по всьому місту. На генеральне прибирання вулиць, скверів та парків вийшли чиновники, працівники шкіл, лікарень, підприємств. Сміття збирали на кількох десятках локацій. З незначними опадами та поступовим зниженням температури буде на Закарпатті другий тиждень квітня. До середини тижня позначки термометрів на низині опустяться до 15 градусів тепла вдень та 7 вночі, а на вихідних похолодніше – до 12. У горах – до плюс 8 градусів вдень та 0 вночі. Синоптики прогнозують незначні опади з четверга. Дощити буде до неділі і радять бути обережним водіям, особливо зранку, можливе утворення туману. Це неділя, якщо коротко, умірено тепла і умірено влажна. Что касается опасных явлений, ну, понимаете как, при такой ситуации, в общем-то, страшного ничего нет. В горах, возможно, утренние туманчики, дымки. И по мере прохождения дождей, поскольку сейчас тепло, уже ну, такие локальные грозы исключать мы не будем. Возможно, формирование отдельных очагов.